Діти не хочуть війни, і мова та різні регіони проживання не заважають їм знаходити порозуміння. До вторгнення російських військ у Крим під час діти зі Сходу їздили на Захід, а з Заходу на Схід, і нічого страшного не ставалося. Ніхто нікого не принижував, не притискав і не їв, як часто лякають світ російські засоби масової інформації. Останній приклад дитячої дружби з Волині. Під час шкільних канікул область прийняла на відпочинок півсотні дітей з півдня та Сходу країни. Шкільні канікули об'єднали Схід і Захід. Уперше Волинь приймає майже півсотні дітей з Миколаївської, Херсонської, Донецької областей. Табір організували на базі школи в селі Лаврів. То діти живуть і розважаються, знайомляться з місцевими людьми і традиціями. Там ще розказують, що ми на мотоциклах з коляскою їздимо, і в нас автомат висить такий довгий тут на шиї. Тому хай люди бачать, особливо юні люди, молоді люди, хто ми тут на Заході, які ми. Шестирічна Златка з Миколаєва на Волині не вперше, каже, відпочивала вже тут у літньому таборі. Тож їхала сюди з великим задоволенням. У мене тут багато друзів, і мене тут чекають і запрошують в гості. Ми ніколи не розділяємо нашу Україну на схід і захід. І наші діти навчаються в українській школі, вільно спілкуються українською мовою. Також ми вдома спілкуємося російською мовою. І от скільки часу ми знаходимося тут, ми ніколи не відчували себе якимись відверженими. До знайомства готувалися менше тижня. Втім, за цей час вдалося організувати як проживання, так і розважальні заходи. Для юних гостей та їхніх батьків все безкоштовно. Відгукнулася місцева влада, чимало спонсорів і навіть правоохоронці. Дітей частували фруктами і солодощами, презентували інтелектуальні ігри для малечі та старшокласників. Діти – найкращі посли. Знаєте, бувають ситуації, коли щось нас роз'єднує, а ми хочемо шукати те, що нас об'єднує. І можна говорити багато, але кожен з цих дітей, коли повернеться в свою школу і скаже: «На канікулах я був в Західній Україні, я був на Волині». Заходи такого характеру і їм допоможуть, в першу чергу, зрозуміти, що їх раді бачити в будь-якому куточку нашої України. Тому ми сьогодні для них підготували таку пропозицію, щоб вони отримали цей позитив, якого їм бракує. Спільні інтереси та світогляд вистачило і двох днів, аби школярі збагнули, вони абсолютно однакові і байдуже з якої області. Щирі, добрі та допитливі. Головної мети табору досягли одразу. Зруйнували стереотипи про схід і захід. Я думала, западні хочуть відділитися від нас. А коли я приїхала, я просто, ну як, була в шокі. Наоборот, вони хочуть, щоб ми всі були вместе. І то, що говорять, що тут якісь бандери, або там опасно, це неправда. Дуже легко з ними знаходити спільну мову, весело проводити час разом. Хочеться знайти нових друзів. Все подобається, і так само хочемо, щоб сподобалось все інше. Такий шкільний табір на Волині запрацював уперше. Організатори кажуть, тепер напрошуються в гості і на схід. Вже ведуть перемовини з Миколаївською та Херсонською областями. Схід і захід разом! Україна – єдина страна! Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.